Навесні 2021 року Україна палала, в усіх областях били тривогу. Зросла кількість пожеж і площі їх поширення, особливо у природних екосистемах, лісах і сільськогосподарських угіддях. Паліїв не зупиняє навіть закон про посилення захисту лісів та запобігання пожежам, який встановлює заборону на спалювання сухої трави в цих зонах та збільшує штрафи. За знищення або пошкодження рослинності – штраф від 3 до понад 6 тисяч гривень, а для посадових осіб – від 15 тисяч до майже 21,5 тисячі гривень. За підпали на території заповідників паліям загрожують штрафи від 6 до 12 тисяч гривень. Як бережуть від підпалів ліси на Сумщині, розповіли у Сумському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Минулої осені, коли спалахнули масштабні лісові пожежі на Луганщині, троє лісівників Лебединського лісгоспу у складі оперативної групи з 11 працівників Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства, здолавши за ніч понад 500 кілометрів, без відпочинку 2 доби гасили потужні лісові пожежі уздовж прифронтової лінії розмежування. До місця пожежі ми приїхали десь близько около 5 ранку. Буквально через півчаса ми вже були вже тушили лісову пожежу. Саме трудно це було, значить, 3 жовтня ночі, коли на нас йшов шквал вогню, коли буквально на місце пожежі відвігалося около 20 одиниць пожежної техніки. І ви знаєте, ми такий момент був, що не зупинили там у нужному напрямку. І тоді, значить, я так розумію, що рішення було пригнати так називаний БАТ. БАТ – це такі, значить, посилена техніка, який пробиває дорогу. І тоді, значить, ззаді вже йшли пожежні машини, відстраювались в ряд і відбивали вогонь. Якщо ми не вдержали цей вогонь, фактично село б згоріло б, да. Пожежа – найстрашніше лихо для лісу, тому їх попередження – одне із найважливіших завдань для Сумщини. Адже 18% території області вкриті лісами. Питання лісових пожеж розглядалось на комісії ТЕБ-ТНС, яка нещодавно відбулася, і голова облдержадміністрації Василь Васильович Хома акцентував увагу усіх учасників цієї комісії і учасників даного зібрання на необхідності збереження лісового фонду і запобігання пожежам. На прикладі Лебединського лісгоспу обласному посадовці розповідають, як працює чітка система негайного реагування на підпали і пожежі в лісах, що підпорядковані Сумському обласному управлінню лісового та мисливського господарства. Ще 10 років тому в усіх 12 державних лісгоспах встановили вежі відеоспостереження, які замінили у лісах бригади наземного патрулювання. Всі лісопожежні станції мають пожежні автомобілі та власні пожежні резервуари. За 6 хвилин заповнюється 5 кілометрів води. Все, раз під'їхали, якщо він стане під башню або кудись буде шукати річки, він так не заправиться. Можна помпи, яка в машині, треба залити за десь біля там 40 хвилин, щоб машину заповнити водою. А тут 5 хвилин. Стоїть друга наша скважина, яка цю закачує. Викачали, закачали або одновременно. Та качає на туди, а друга закачує в машину. Середній час прибуття машини, зокрема, наприклад, по Лебединському лісництву, з цієї точки, де вона закачала воду, і до тої точки, де може бути виявлений пожар. Це в межах 20 хвилин. Але, от ми сказали, це є лісгосп. Центральна база, де є пожежна хімічна станція. Але є лісництво, там приїжджало одне лісництво і друге. Та й місць-пункти, які забезпечені протипожежним інвентарем. Там є ранцеві оприскувачі, там є лопати, мітли, все, що потрібно. І ще там стоїть цистерна, яка цепляється до трактора. Тобто, поки доїде... Вони до можуть локалізувати. Вони вже там. У кожному лісгоспі є свій мобілізаційний план. Про пожежу у лісовому кварталі повідомляють черговому по лісництву. Силами і технікою лісництва негайно починають гасіння вогню. А далі долучається пожежна машина з лісгоспу. Що ця система ефективна, підтверджує статистика за 2020 рік. У Сумській області пожежами пройшло там всього 21 гектар. Це по Україні найменший показник. Випадків було 56. А взагалі наші люди виїжджали на тушіння там болот, торф'яників, 116 разів. Скільки всього автомобілів от може виїхати от сьогодні? В системі обласного управління є 21 пожежний автомобіль, 30 помп, фактично 50 транспортних засобів, які можуть виїжджати на пожежу. Головний центр боротьби з пожежами всередині лісопожежної станції. Цілодобова система відеоспостереження, яка дозволяє виявляти 99% загорянь у лісових масивах. В лісгоспі
було в 2011 році та 2015 році були встановлені дві телевізійні системи спостереження. Це на центральній саді Білізоспу і Боровеньковському лісництві. Це електронна карта, де занесені всі наші квартала, та монітор, де показують самі відеокамери. Зближення йде самих самої оптики 80-кратне. Лісові пожежі ми можемо виявити до відстані до 30 кілометрів. Все залежить, правда, від погодних умов та рельєфу. Якщо ми в лісовому масиві побачимо середок диму, ми можемо приблизити, от він. Ми можемо його приблизити більш детально побачити. Де схрестились дані лучі, там осередок. Суть цих двох пересічень, він дає точність визначення пожежі вплоть там до 50 метрів. От коли вони вже пересікаються, тоді вже помилок немає. Дві відеокамери у нас до 70% лісових насаджень покривають. І у нас в цьому році планується, ми вже залили фундамент, третю відеокамеру. Ну, я думаю, це детально більш Віталій Миколаївич розкаже. Отут ми будемо ставити, яка дасть змогу накрити всі квартала. Коли клас пожежної небезпеки підвищується до 4-5 рівня, чергування біля моніторів цілодобове. Важливо, що і нічна пожежа не залишиться поза увагою оператора відеосистеми. Якщо взяти на центральній садибі, то це ВПК 1800. Це саме новіша камера. Вона дає змогу навіть вночі побачити. Якщо у нас збільшується оснащення, повинно зменшуватись з кожним роком обсяг лісів, які вигорають. Правильно я розумію чи ні? Міняються з кожним роком умови. Перше, клімат міняється. Далі. Відсутність там людей на основних пунктах і більше починають випалювати стерню, і все остальне аграрій. Тобто, якби ми совершенствуємося, да? Ну, факторів, які визивають пожежу, не менше, а більше. В минулому році тільки в лісовому фонді нашому було зареєстровано 56 пожеж. Відеосистема чітко показує вулиці й будинки населених пунктів. Не випадково до лісівників звертаються й правоохоронці. Як на мене, дана система обґрунтована як економічно, так і з точки зору організації самих процесів і забезпечення збереження лісового фонду. Зокрема, ми сьогодні почули, що дві камери покривають 70% всіх лісових насаджень і почули чіткий план представників Лебединського лісового господарства, що буквально протягом кількох місяців буде встановлена третя камера, і вона і дійсно всі 100% насаджень будуть під контролем. Відпрацювання взаємодії всіх підрозділів у боротьбі з лісовими пожежами лісівники Сумщини щороку проводять під час виїзних колегій. Одна з них пройшла на території Конотопського лісгоспу. Територія лісових угідь більша, система відеонагляду потужніша. Стоїть 5 пожежних веж спостережних, і на них знаходяться 5 камер спостереження. Камери так розташовані, що ми можемо подивитися усю площу цей Конотопський іменно район. Ми побачили квартал, участок. Ну, навіть якщо участком помилилась камера, ну, все одно ми вже знаємо точку. За умовами навчання на одній із спеціально підготовлених лісових ділянок пожежа спалахнула одразу в двох місцях соснового масиву. Лісова охорона найпершою прибуває на місце пожежі. Із 8 утра і до пізнього вечора ми знаходимося в лісі, так і патрулюємо. У нас УАЗ «Буханка», на якому встановлено пожежний модуль. Там ємкість 300 літрів води. Це допомагає, коли пожежна машина ще виїхала з лісгоспу. Пожежа розповсюджується в залежності від вітру, від погодних умов. Якщо вітер є і він супутствує пожежі, то це швидко, за півчаса вона розповсюджується на гектар, а то й більше. Саме головне – не допустити верхового пожару. І ми стараємося максимально швидко його тушити. На допомогу силам лісництва оперативно виїжджає команда Конотопського лісгоспу, а згодом долучаються до навчань і конотопські рятувальники. Постало питання показати, дійсно, наскільки ми готові до виявлення та гасіння лісових пожеж, наскільки ми технічно забезпечені і наскільки підготовлені люди. Інвестували ці гроші у систему протипожежної безпеки, ми маємо позитивний результат.
Остаточно завершують боротьбу з вогнем представники ДСНС. Говорять, відпрацювання злагоджених дій під час лісової пожежі і для них важливий досвід. Лісники завжди самі вчасно ліквідують такі пожежі. Нашими силами допомагаємо, але це не так дуже часто. У нас є плани взаємодії, є у випадку пожежі, ми не зразу, невідкладно виїздимо на місце пожежі. Якщо потрібно не наращувати сили, то ми їх будемо наращувати, тобто викликати своїх людей ще більше і більше у кількості, яка це буде необхідна для лісничих господарств. Всі кошти, які вкладають лісівники у оновлення протипожежної техніки, встановлення сучасних систем протипожежного захисту, дають свій результат – збереження від пожеж Державного лісового фонду Сумщини. А це понад 285 тисяч гектарів лісів.